Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, Міжнародний валютний фонд вимагає підвищення цін на газ для населення, а отже і комунальних тарифів в Україні. І одночасно виступає проти підвищення соціальних стандартів в Україні, проти підвищення мінімальної заробітної платні. Позиція Радикальної партії Олега Ляшка прямо протилежна. Ми наполягаємо на тому, що комунальні тарифи треба не підвищувати, а знижувати і стабілізувати. Для цього є всі можливості, якщо не плясати під дудку Міжнародного валютного фонду, а збільшувати український газовидобуток, робити масштабну енергомодернізацію в країні і запровадити чесну формулу ціни на газ. Тому що газ українського видобутку коштує в рази дешевше, аніж імпортний. І країна має всі можливості вже за кілька років взагалі відмовитися від імпорту газу і перейти на газ вітчизняного видобутку. Це є можливість для зниження цін на газ для населення, промисловості і чесних тарифів для людей. Адже сьогодні, на жаль, влада проводить повністю протилежну політику. Політику шоку, економічного шоку без терапії. Тарифи підняли до рівня, який вже наближується до європейського. Заробітна платня в Україні, за даними останнього звіту того ж МВФ, найнижча в Європі. Команда Олега Ляшка пропонує суттєво підвищити соціальні стандарти в Україні. Ми подали до бюджету поправку, якою наполягаємо на встановленні мінімальної заробітної платні 6 тисяч гривень. Це є те, на що сьогодні є можливості, є ресурси, є політика, яка це здатна забезпечити. І безумовно індексація пенсії, безумовно підняття заробітної платні бюджетникам, освітянам, медикам – це те, що треба робити. Для того, щоб це підвищення доходів українців було економічно забезпеченим, щоб воно не було зжерте шаленою інфляцією, яку нам, на жаль, нав'язує помилкова економічна політика уряду, ми пропонуємо прийняти промисловий пакет реформ, створити сприятливі умови для розвитку українського виробництва, промисловості, залучення інвестицій, дешевші кредити через експортно-кредитне агентство, інвестиційні стимули, гарантії, нижчі податки для виробників через індустріальні парки, нові ринки, сотні тисяч нових робочих місць, вища заробітна платня для українців через «Купуй українське, плати українцям». Безкоштовне під'єднання до інженерних мереж для зняття бар'єрів розвитку української економіки. Це дозволить стримати тарифи, це дозволить підняти зарплати і реально повернути мільйони українців, заробітчан додому. Це політика, на якій наполягає Радикальна партія. Дякую. Я запрошую до слова народного